Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 28 липня орієнтовно склали. Особового складу 40 тисяч 230 осіб ліквідовано, танків 1742 одиниці, бойових броньованих машин 3979 артилерійських систем 894. РСЗВ 258, засоби ППО 117, літаків 222, гелікоптерів 190. Автомобільної техніки та автоцистерн 2854, кораблі Катери 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 729, крилаті ракети 174, спеціальна техніка 75. Найбільших втрат противник зазнав на Криворізькому напрямку. Разом переможемо.